Потрапити у Крим від сьогодні українці можуть лише за документами, що засвідчують особу та громадянство України. При собі дорослим та дітям старшим 16 років необхідно мати паспорт. Неповнолітні приїхати на тимчасово окупований півострів можуть за свідоцтвом про народження або дитячим проїзним документом і паспортом супроводжуючої особи. Без цих документів повернутися на материкову Україну буде неможливо. Про це повідомляється на сайті Державної прикордонної служби. Нововведення передбачені законом про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території.